Анастасія Брагар. Займається у школі дитячого телебачення, учасниця гумористичного телепроєкту, професійно веде концерти та телепрограми, переможниця багатьох конкурсів та має гран-прі з різних фестивалів, грала головну роль у першому дитячому телесеріалі. Андрій Нерода – режисер, керівник школи дитячого ТВ. Доброго ранку вам. Дякую, що завітали. Отож, будемо, я читала, да, прев'ю, вас анонс, створити неймовірно цікавий, пригодницький, сучасний і якісний фільм. Як зародилась взагалі така ідея? Тому що в Миколаєві такого ще не було. Це, я розумію, буде повний метр, так? Ви хочете його зняти. І що це за проект? Давайте познайомимося з цим поближче. Доброго ранку. Я думаю, що про це більш докладно, так як ідею зародила повністю, причому на свій день народження, Анастасія. А ви вирішили її втілити як подарунок, так? Ми вирішили її просто допомогти. Думаємо, якщо у дитини є така ідея, ми її допрацювали, доробили і допомогли. Тому слово Насті. Здравствуйте. Я учусь в школі дитячого телевізіння вже 8-й рік. І один раз нам дали тему на то, як можна популяризувати наш город для туристів і місцевих жителів. І як-то так неожиданно у мене з'явилася ідея по поводу того, що можна зняти художественный полнометражный фильм «Скорби места М». В сюжетной линии дети разгадывают тайны, загадки, секреты, и все это связано с историческими местами Николаевской области, тем самым популяризируя наш город. И как-то Андрею Витальевичу понравилась эта идея, и сейчас мы со школы телевидения активно работаем над разработкой, активно занимаемся над разработкой этого проекта. Но все это связано с фестивалем «Пазлы истории». Я подала свою заявку от школы номер 22 и выиграла золотой пазл, то есть первое место за свой проект. Чи плануєте ви проводити якийсь кастинг? Чи, можливо, виберіть якісь локації, хто буде цим займатися? От дійсно, взагалі, ідея народилася чудово, так? Начебто кажуть, та безліч може ідей. Як її втілити в життя? З чого варто розпочати, щоб ви мали продукт, якісний продукт потім в результаті? Ми розпочали, ми зібралися, зібрали всіх дітей, так як багато наших дітей вигравали вже там на телепроєктах, в тому числі там «Розсміши коміка» і багатьох інших, то ми, звісно, вирішили, що у нас є досвід. У нас є вже серіал, ще в 2011 році відзнятий і презентований в мультиплексі. У нас є єралашики, фільмики, телепрограми, все. Ми вирішили вийти на новий крок. Дітям це цікаво. Вони хочуть щось нового, новенького. Ми вирішили, що ми можемо зробити гарний проєкт гумористичний «Smile Kids» в підтримку цього фільму. Ми зробили «Smile Kids» і всю рекламу направляли на те, щоб люди підтримали зйомки цього фільму. Ми побачили реакцію, ми побачили повну залу концерт-холу. Діти почали працювати, діти, всі авторські сценки, все було авторське, всі діти працювали над тим, щоб, як кажуть, заробити першу частину коштів для того, щоб зробити цей проект. І в нашій скарбничці вже додалося. До цього долучилися такі наші знайомі зірочки, як Григорій Решетник. Він підтримав цей, зробив такий міні-челлендж. Тобто для того, щоб купувати квитки. І коли я їздив в Київ, ми з ним відзняли якраз відеоролик. Потім цей відеоролик підхопив президент федерації, Міксфайт Промоушен, Вінні Степанюк. Потім пішло. І так ми долучили ще якісь людей, бізнес, для того, щоб вони теж про це почули. Дякуючи Ані Ганжул, ми зробили на оцій краудфандинговій платформі, ми зробили повністю краудфандингову платформу, де хочемо побачити, чи люди будуть збирати на це кошти, готові вони підтримати. Звісно, там зараз сума стоїть 100 тисяч гривень. Ну, ми розуміємо, що за 100 тисяч гривень ми можемо відзняти фільм місцевими силами, ну, маленькі, на якісь там 4К-камери, і теж з такими альтруїстами, як ми, написати сценарій, все. Звісно, якщо брати великий продакшн, то ми не зможемо того зробити. Чому? Тому що ми зараз в розробці фільм, ми говорили з мером, так, діалогом поки що, чи готовий він підтримати. Ми говорили з багатьма людьми, чи готові вони підтримати. Тобто в нас зараз є змога. Сучасні катери,
гелікоптери, військова техніка, причому не тільки з Миколаєва. Потім машини, ну я не знаю, там ДСНС, поліції залучити ми можемо в Миколаїв. Це вже великий ресурс. До цього всього ми почали співпрацювати і зараз розробляємо цей фільм разом з археологами. Завдяки Кирилу та Олександру, найвідомішим нашим археологам, ми зараз копнули трохи глибше, ми побачили, що можна, про що можна розповісти. Ми бачимо, як зараз розвивається дикий сад, ми бачимо, як розвиваються археологічні надходження. І ми знаємо про те, що можна зняти дуже крутий фільм. Ми вже знаємо, що завдяки археологам, що наша місцевість, вона клондайк золотий і для зйомок. Тому що тут є ріка, тут є поля, тут є недалеко від їха вже є скелі, тобто є все. Гарні локації, так, для того? Я найбільше скажу, ми коли копнули, нам з Києва, щоб ви зрозуміли, продакшени кажуть, а ви знаєте, що «Ігри престолів» мали зніматись в Миколаївській області? Ми такі, а чого ж не знімається? Ну ось так, тобто, ну Україна ще не повністю може готова до кінематографа, але готова. Ми за цей час, ми зустрічалися з Держкіно, ми зустрічалися з продакшенами. Тобто ми проробили багато велику роботу і зараз вже майже все готово. Звісно, що ми хочемо тепер зрозуміти, чи готові ми вийти на великі екрани. Тобто, якщо у нас вийде, ми зробимо продукт, який можна запустити в прокат. Це буде більш художнє кіно чи документальне? Художнє ігрове кіно. Тобто такий пригодницький фільм. Так, Настю, чи ні? Так. Твоє ж, да. А яку мораль, можливо, закладаєте в цей фільм? Ну, ми закладаємо основну мораль того, що, знаєте, як сказати, от мені сподобалась Настіна ідея в тому, що там, наприклад, іде те, що так, нас переконують, що давайте дітей поменше, давайте побільше туди дорослих, оті такі пригоди, оті, ну, скарби нації, отаке все, пригодницьке, все. Але все ж таки я бачу родзинку в тому, що от в цій ідеї є родзинка своя. Тому що, от як Настя сказала, це коли діти почали шукати, і ось цей, ця ідея, коли діти і дорослі, коли дорослі допомагають дітям, коли вони разом відкривають свою історію і знаходять ці скарби, тим більше там така перипетія, не будемо відкривати всі таємниці. Залишимо, так? Так, так, так. Але скарби вони теж знаходять особливі, насправді. Не просто золото або не просто там монети. Мабуть, набагато цінніші, так? Так. Коли очікувати, коли розпочнеться вже масштабний, повний процес зйомок, підбору? Знаєте, те таке закулісся це кіно, яке так чекають завжди актори, режисери, оцей вулкан. Коли він вже розпочне працювати? Ну, вулкан вже розпочався. Ну, вулкан, тому, що, так, а коли його буде фільм? Так, всі очікують, коли ж ми почнемо знімати. Настя, коли ми почнемо знімати? Думаю, що дуже скоро. Ну, дуже скоро. Більш конкретніше, які це ну, реалізації? Конкретніше можемо сказати так, що дивіться, ми зараз на тому етапі, що ми зараз маємо визначитись, як ми знімаємо, в який бюджет, в який формат. Ну, погодні умови, мабуть, також. 100%. Зйомки можливі, щоб це був гарний фільм, це кінець весни, початок літа, 100%. Якщо ми хочемо виїжджати на археологічні місця, там, де йдуть розкопки, де в яких, ну, якісь острова показати, скелі показати, місто показати, музеї, це все, то, звісно, треба починати знімати так, щоб ми просто, щоб ми побачили, да? Я навіть не знаю, як це сказати, Миколаїв і Миколаївську область у всій красі. Тобто у нас є якраз весна, літо. Тобто, якщо ми не починаємо знімати весною і літом, ми починаємо знімати наступною весною і літом. Була одна з ідей почати знімати зимою, так як наше місто відноситься до ну, такого казкового міста, яке названо на честь Святого Миколая, то, звісно, було б дуже круто почати знімати і відзняти початок від Святого Миколая, і потім, так як в ідеї є, що він, як покровитель, ну, таке міні-фентезі, допомагає дітям в цьому всьому, то якраз було б круто зимою відзняти.
Ми, миколаївці, можемо якимось чином долучитися, допомогти вам або взяти участь у фільмі, у зйомках фільму, чи ні? От тим, хто цікаво, хто хоче поринути в цю атмосферу. Більше того, ми зараз прагнемо, ми навіть говоримо з продакшенами, що вони приїжджають. І вони, якщо треба, ну, документи, обладнання, там все вони везуть. Але в першу чергу ми хочемо, щоб зірочки були наші. Тому що в нас ну, є театри, в нас є актори, в нас є багато харизматичних людей, в нас є діти харизматичні, які вже багато вміють. Я більше того скажу, що в принципі, якщо так брати, то ну, я зараз не знаю, що з ними робити. В якому сенсі? Їх так багато? Чесно, ні. Вони просто, ви зрозумієте, їм по 13-14 років, деяким по 12, їх можна вже віддавати в Карпенко Карі. Ну, чесно, монологи читають, все читають. Можливо, ми рано почали займатися, ну, Настя займається в нас 5 років. Тобто, але вони вже багато чого вміють, розуміють. Діти вже 10-11 клас, вони вже монтують, роблять свої проекти. Тобто їм треба дати змогу розвиватися. І я розумію, коли мені кажуть, діти, підлітки, вони просто бояться з цим стикатись, багато режисерів, тому що вони думають, ну ці діти вони не тягнуть, не вони зможуть, там не зможуть, свій характер, проблеми, свій характер, все інше. Але можуть, зможуть і додати туди дорослих, і, як ви кажете, долучити людей, це було б дуже добре, звісно. Перший плюс буде для нас, якщо ми побачимо, що навіть оці там 100 тисяч або скільки люди збирають, якщо всі це побачать, що воно є. Тим більше, що мені подобається ця краудфандингова платформа, чим люди збирають і гроші нікому так просто не дають. Їх просто мають розуміти, да, кому дають, на що дають, звітність має бути, ну це дуже добре. У нас є велике запитання, от ти готова, да? Готова до такого масштабного проєкту? До зйомок, до фільму, тому що ти автор ідеї, ти так, натхненний. Одне діло видумати, а інше його реалізувати. Я думаю, що готова. Я дуже хочу, щоб якскоріше розпочалися зйомки з цього проєкту. Ми зараз на дуже такому вже підготовчому етапі до зйомок. Ми кожен рік ми стараємося, щоб щось придумати нове, якось досконалити ідею разом з моїми друзями, тому що на школі телебачення ми всі одна команда, один колектив, ми дуже-дуже дружні, і дуже поважаємо один одного і навіть любимо. Дякуємо вам. Я хочу, щоб ми приїхали, познімали зйомки, да, ваш знімальний процес. Я думаю, що ви обов'язково презентуєте фільм уже у нас в ранковій студії. Я вам дякую, бажаю натхнення, енергії, удачі. У вас обов'язково все вийде. Анастасія Брагар, Андрій Нерода були в нас в гостях. Автори ідеї фільму про Миколаїв, який зробить наше місто популярним для туристів і всього світу.